Всем привет, друзья! Сегодня будет новый ролик касательно выхода новой банкноты 20 гривен. А в этом ролике вы можете узнать, как Национальный банк укрепляет нашу валюту к доллару. 20 гривен – это меньше 1 доллара. Але її захист, він не поступається 1 долару, а він вищий, цей захист. Тому що ми дбаємо про своїх громадян. Ми повинні на крок бути попереду фальшивомонетників. Для чого? Для нас дуже важливо – це довіра населення до національної валюти. Ми знаємо, як люди до доларів відносяться, до євро, але ми хочемо, щоб таке саме відношення було до нашої валюти. Тому однозначно, що проти 1 долара і навіть 5 наша банкнота, вона не менш захищена, а більше. Мені кажется, дизайн і защита банкноти ніяк не влияє на покупательську способність. Звісно, це дуже важливо, щоб не було підділок нашої валюти, але мені кажется, тут не в дизайне дело. Как вы думаете? Напишите, пожалуйста, в комментариях. И подпишитесь на канал, поставьте колокольчик, чтобы первым получать все свежие новости.